Україну Тимошенко і Луценка викреслили з резолюції Ради Європи про розмежування кримінальної та політичної відповідальності. Відтепер документ узагальнений, без згадки про конкретні країни та імена. Вітчизняні політологи вважають, пом'якшення формулювань – це змушений крок з боку Ради Європи перед осіннім самітом у Вільнюсі. Підписання угоди про асоційоване членство з країною, де політичне переслідування стосується конкретних імен – втрата обличчя для Європи, так само, як і відмова від укладення обіцяної угоди.